Гребло Удор. Це буряк нового покоління, який широко використовується в країнах Європейського Союзу. Вегетаційний період цього буряка складає близько 110-115 днів. Це буряк для продажу, для свіжого ринку, для продажу в маркетах, для переробки. Широко використовують його в салатах. Надзвичайно високі смакові якості. Також цей гібрид має великий вихід товарної продукції. Приблизно 94-95% вихід стандартної продукції. Так, цей буряк вирощується в Україні в цьому році вперше. Тому будемо надалі дивитись, які результати буде показувати далі. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.